день этих выборов, которые выбирает держава, не даем возможности збільшити фонд зарплати для того, чтобы она была гідною, чтобы їхали в Польщу. И эти проблемы и подходы до их решения полностью впадают с тем, что мы уже сделали. Команда, готовящаяся до выборов и полной работы. Мы подписали уже спільний план дій с Украинской Радой бизнеса. Это объединение 68 бизнесовых ассоциаций, это понад 27 тысяч предприятий, это понад миллион рабочих мест, створенных с нуля. Не вкраданих там шляхом бизнес-людних схем приватизации, а реалістично створених с нуля. И это те люди, которые в большинстве своих уже сейчас сплачивают по зарплату по белому и так само хотят честно працювати. Він нічого не вимагає, це чесної позиції з боку держави. Завдання ключове, і ми назвали цей план дії «Країна рівних можливостей з потужною економікою». От наше з вами завдання. Щоб не олігархат правил бував, і не силовики виводили економіку, а щоб це була чесна, поважлива до бізнесу позиція держави, и, відповідно, чесно, зі сплатою податків, з високими зарплатами, робота бізнесу. От цей план дій ми зараз деталізуємо, і він ляже в основу діяльності нашої команди після президентських і після парламентських виборів. Друга річ, над чим ми працюємо, і сьогодні так само у нас буде зустріч з молоддю, яка бачить перспективу в своїй країні. Як зробити так, щоб в нашій країні було всім нормально, спокійно, безпечно і кожен міг реалізувати себе тут, не шукаючи свого щастя десь в Польщі, десь до Португалії, чи в Ізраїлі, чи ще десь. Тому що є усвідомлення проблеми. Мільйонами люди виїздять. І розмова з промисловцями показала, що зараз вже, як кажуть, днем за днем не знайдеш навіть нормального працівника робочої професії. А інженера-конструктора, інженера-технолога, які можуть розробляти нові технології, тим більше. І Харків – це якраз місто, яке завжди пов'язували з перлиною науки, освіти, студентства, оборонних потужних підприємств. От треба і відновити такий імідж Харкова і ширшої області. Тому що оборонна промисловість – це не тільки забезпечення армії і інших силових структур сучасною технікою. Це новітні технології, це інженерна думка, це потім через механізм конверсії передача цього всього в цивільний сектор. І держава через інструмент і державного оборонного замовлення повинна стимулювати розвиток цих високотехнологічних галузей, щоб ці підприємства працювали, а не лежали в збитках. І це завдання нової владної команди. Ми так само це говоримо сьогодні. І останнє. Я хотів би, щоб ми усвідомили той рівень небезпеки, який зараз відчувають усі люди. Не тільки громадські активісти, яких обливають зеленкою, кислотою, стріляють ніж. Фермери, яких збирають їхні врожаї. Люди, які мають відчуття небезпеки, які кладуть гроші в банк, а потім банк-пилісос все це забрав і власник втік. І ніхто не відповідає. Бабуся за останні кошти купила дуже дорогі ліки, а вони виявляються не ліками, а підробкою. Тобто безпека в широкому розумінні цього слова – це ключова функція держави, і вона має бути відновлена. Тому що виїздять за кордон не тільки за гідною зарплатою, а й за безпечним середовищем. Люди хочуть відчувати все спокійно. Оце завдання і гарантія цього – це функція президента. Він гарант захисту прав, свобод і власності людини. Всіх людей. Це окремий важливий безпековий напрям в нашому плані дій, який так само зараз аналізується. У нас є усвідомлення, що вибори закінчаться, і вибори, якими б тяжкими не були, якими б не були провокаційними, ми це бачимо і тут навіть. Я знаю, хто влаштовує ці всі провокації в усіх областях.
Ця структура називається Служба безпеки України. Замість того, щоб захищати від диверсантів прифронтову зону, замість того, щоб відпускати підриву, як це було з Павлом Шереметом, з Тургоном Кочеповим, в столиці, займається такими трудицями, прослуховують на мій телефон, чи на руку, супроводжують і так далі. Я поставлю рамки всіх силовиків після президента. Вони будуть займатися своєю справою. І тому я хотів би, щоб людина відчувала себе в безпеці всюди. І в потужному Харкові, і невеличкому селі на Харківщині, і так само в усіх інших регіонах. І президент буде гарантом цього, а не захисту інтересів своїх бізнесових і агрегатів. Я на цьому ставлю три крапки, будь ласка, будь-які ваші питання. У нас модератора нема, тоді я буду давати свій. Ви, окей, ви. Будь ласка. Можна вже починати, так? Я хочу вас запитати, Анатолій Степанович, ви себе позиціонуєте як справжній полковник. І в мене до вас таке запитання. Чи знаєте ви, чому у прапорщика один погон? Це риторичне питання, я бачу, що ви не хочете відповідати. Я відповім. Тому що на іншому погоні, у мечі, він несе мішок. Так ось у мене до вас, як справжнього полковника, запитання. Ви, будучи міністром оборони, при трьох різних прем'єр-міністрах займалися розграбунком армії. Ось у мене документи за вашим підписом. Пане Анатолію Степановичу, документи з вашим підписом про розграбунку армії. Сотні гектарів землі під Києвом були продані за безцінь саме за вашим підписом. Коли я в 2014 році, бригадир Сергій, в березні місяці прийшов в армію, я побачив, що армії не існує. Та криза, яка сталася, трагедія, яка сталася, вона сталася ще й тому, що у нас не було армії на початку 2014 року. З автоматом в руках ми протистояли проти дуже озброєного супротивника. Я вам дякую за таку можливість. Я вам надам ці документи, ви можете з ними ознайомитись. Це ваша підпис. Подивіться, ви кажете, що там немає вашого підпису. Ось ваш підпис. Ви поставили своє питання? Поставили? Так, я поставив своє питання. Мені вам відповідь. Передайте всі ці матеріали прямо зараз. Прокуратурою нову. Добре? Я зараз вийду, я передам ці матеріали тим людям, які тут зібралися під цим прес-центром. Сядьте, будь ласка. Значить, ви поставили питання, отримали відповідь. Прямо зараз в НАБУ прокуратуру передали. Але я вам одразу скажу, що по всім цим речам я вже отримав офіційний дозвіл, документ від Генеральної прокуратури. Жодних порушень закону чи жодних кримінальних проваджень немає, тому всі ці речі от можна там передати тим СБУшникам, які це все і реалізовано. Якщо мене завтра НАБУ, прокуратура викличе на допит, я вам зараз тут в прямому ефірі транслюється, гарантую, як вона це не буде. Я прийду і буду давати покази, як законослухняний громадянин. Я знаю, що жодного закону не порушував. І навіть в часи буремні Майдану, коли була фізична небезпека, і коли я ще був депутатом і міг ховатися за мандат недоторканність, коли мене тоді викликали в головне слідче управління для дачі показів, і я міг звідти не повернутися, я йшов. Тому піду і зараз. Немає проблем. Вас тут питання, будь ласка. Ви піднімали руку? Так, Дмитрій Овсянкін, журналіст. На русском після ви не возражаєте. Анатолій Степанович, два вопроса. Будь ваше позволення. Первый. Вот в рамках поездок ваших, удается ли вам пообщаться с военнослужащими? С офицерами, с рядовыми? Военнослужащих, потому что это тоже избиратели, это граждане Украины, получается ли у вас такое общение? Ну и второй, по-моему, я его уже вам задавал дважды и задам еще раз. Формируется ли уже ваша команда как президента из специалистов? И если да, то когда вы будете готовы обнародовать, кто будет на ключевых постах, если на выборах вас объявят победителем? Коротка відповідь на обидва ваші питання. Так і так. Але тепер більш розгорнута частина відповіді. Я не проводжу зустрічі у військових.
сховище в спинах офіційних, по-перше, військове середовище було, є і має бути за межами політики, це перше. По-друге, я не хочу підставляти тих військових, щоб не було якихось ревнощів з боку влади, щоб, мовляв, хтось десь там щось... А в рамках общих встріч виходить? Це перше. Далі, на зустрічі приходять люди, і є персональне спілкування і зі мною, і членами команди. Третє, мій телефон знає вся країна, його номер не змінився з 99-го року, коли я придбав першу Нокію. Тому я в контакті дуже зверхна. Я знаю ті проблеми, які є, і ті позитивні зрушення, які є, і шляхи вирішення проблем. У мене болить серце, мабуть, так само, як і у вас, за те, що цього року, тільки офіційні дані, 28 тисяч контрактників розривають контракт. Це люди, які хотіли, був попит, служити в армії і захищати країну, які отримали бойовий досвід, яких зараз армія втрачає. Тому треба зробити все для того, щоб такого не було. Я не скажу поганого слова про солдата чи про армію, тому що на відміну від, я би сам називати прізвищем, тих, хто у владі заробляє на армію, для мене армія – це середовище, в якому я відбувся, як людина, з пацана, якому ще не було 15 років. Тому для мене це дуже дороге, і я шаную і дякую зараз тим командирам, начальникам, з якими довелося проходити службу. Частина з них є і в Харкові тут, тому що харківське училище льотчиків тоді. По вахтинці, якому я служив, база була тут. І, це не виборче, повірте. Це розуміння того, що армія має бути важливим державним інститутом, і слово «солдат» повинно звучати гордо і гідно. А це означає гордо, гідно забезпечено. Будь ласка. А по второму ви обіцяли чуть шире. Я сказав коротку відповідь так, але з початком виборчої кампанії ті люди, яких призначає президент або вносить на призначення, вони будуть представлені. Якщо ми говоримо ширше про уряд, умовно, там, міністр фінансів, економіки і так далі, це вже парламентська історія. Це вже після формування коаліції. Це буде представлено на парламентських виборах. Але я вам гарантую, що серед тих людей не буде жодного мого кума, мого родича, мого бізнес-партнера, вона бізнесу немає. І це люди, які будуть відповідати принципам трьох П. Перше – професійність, друге – порядність, і третє – патріотизм, тобто служіння Україні, а не Польщі, Росії, Ізраїлю, Америці чи якісь інші держави. От це ви побачите. Спасибо. Будь ласка, там було питання, потім ви. Ви журналіст чи? Ні, не журналіст. Ні, зараз прес-конференція для журналістів, вибачте. Ви журналіст? Ні. Ви журналіст? Так. Будь ласка. Ми журналіст. Вопрос следующий. Отвечаете ли вы за действия своих сторонников, которые находятся в зале? Это первый короткий вопрос, да? Другое питание. Первый вопрос. Не, задайте другое, так с контекстом мы не будем работать. Дальше. Контакта так не будет. То есть вы за их действия не отвечаете, дайте поставлю другое питание, я вам дам ответ. Ваши прихильники, потому что я по-другому называю, в принципе, ну, в русском языке голосования, применяли силу к женщинам, применяли силу к журналистам, только что здесь, в этом зале и перед ним. Вы отвечаете за их действия или это их личная инициатива? Вы не той журналист, который выходил с постом вчера на мою адресу? Куда приходил? Пост писал на мою адресу. На вашу адресу я ничего не писал. Ну там же с приводу того, что вас не пускают, там остальные. Да, это я писал. Ну то есть там же было прозвище рецензии? В вашем посте? Вашего прозвища? Там не было. Там було, що ваша прес-конференція, на яку ваші прихильники мене намагались не пускати. І зараз вони теж приміненням фізичного насилля мене питали сюди не пускати. Будь ласка, сідайте. Значить, ще раз. Я перед вами. Я не знаю, хто які питання поставить, починаючи з самого першого, який себе записував і говорив неправду. Я його не зупиняв, правда? Так само через те, я відповів на всі ваші питання. Від мене ніколи не було і не піде обмеження когось чи чогось. Я не спілкуюся по заготовленим питанням, я даю відповідь на те, що ставиться. Вони можуть бути проти шерсті, можуть бути за шерстю, це ясно, так? Друге, я бачив ту історію, яка вчора з'явилася з вашим постом, так? Я провів відповідну розмову з нашим керівником тут, так?
Тому що його неправильно зрозуміли, спальник, не спальник. Але я сказав, навіть такими натяками, які були типу жартівливими, я не хочу, щоб хтось сприйняв так, що я або від мого імені обмежує присутність журналістів. Ясно? Ясно. А от те, що було там, от з тими гарбузами і так далі, це ж не ви принесли, правда? Ні, к сожалению. Ні. А, к сожалению? Добре, і наступне питання. Нет, вы не ответили на вопрос о действиях ваших противников вот здесь, в журнале «Завтра». Я журналистам даю зараз право, зараз пресс-конференция, будь ласка. У кого журналисты есть питання? Ну давайте дадим Ивану. Дуже прошу. Я вам знаю, потому что в первую очередь... Пане полковник, до вас звертається старший сержант оперативного резерву першої черги 92-ї бригади Згутміна Ракичева. До вас два питання. Перше питання. Під час мобілізації 14-16 року старший сержант Ракич прибув до військомату і пішов у першу бригаду, куди було розподілення. Пане полковнику, куди у вас було розподілення і в яку бригаду вас розподіляв військомат, якщо ви на нього ходили, до нього ходили? Це перше питання. Під час шести хвиль мобілізації. І друге питання. Чи зараз ви як полковник запасу або резерву числитися в будь-якій бригаді або територіальної оборони, або Національної гвардії, як полковник, як фахова людина. Дякую. Ці питання я чую постійно, не знаю, звідки вони йдуть, але то за межами. Значить, на момент початку російської агресії я був народним депутатом України. При тому я був полковником запасу. За фахом я отримав його інженер-електрик, автоматичне і приладне обладнання літаків. Так? Тобто обслуговування авіаційне обладнання літаків. По цьому факту у нас більше ніж достатньо людей не 60-річного віку, яких під час навіть Другої світової війни призивали, а набагато молодших. І там потреби не було, це перше. Друге, в той момент, коли для того, щоб ви, дуже добре, що ви зголосилися, мій син теж так само написав, він молодший написав, Криценко Олексій, і пішов, і служив в 14-й бригаді, і виконував свої завдання, як і учасник бойових дій, ризикуючи всім. Тому я шаную всіх людей, хто це зробив. Але для того, щоб вам, і моєму сину, і всім решта було належним чином забезпечено, отоді я працював, як і вся Верховна Рада, в щоденному режимі без вихідних, більше того, якщо ви знаєте, я війшов в склад робочої групи, яка була утворена при Міністерстві фінансів, і домігся, щоб це було включено законодавчо від нашого комітету з питань протидії корупції, розлочинності був я, з іншого комітету, з нацбезпеки і оборони, був інший екс-міністр оборони Олександр Кузьмук, і ми разом допомагали уряду формувати ті замовлення, розподіляти перші 5 мільярдів гривень, які дали на оборону і потім далі, щоб вони йшли за цільовим призначенням. Що це було важливіше, щоб забезпечити солдата всім необхідним в тих умовах, коли цього не було. Ось була місія. А якщо говорити за межами цієї місії, то в моєму кабінеті побували з усіх підрозділів спецназу командири, які ми, організувавши за власний кошт, держава не могла тоді того зробити, через супутникові системи зробили сучасні карти, які були прив'язані до реальної місцевості, а не те, що було десь на складах, по яким не можна було воювати. І це дозволило виконувати важливі завдання для армії, дозволило зберегти життя солдат в тих умовах і стало чіткішими. Ось чим я тоді займаюся. Я не пойду. Трохи, так, дякую.